Браслети, сережки. Ви думаєте, що це тільки прикраси? А ось і ні. І про це сьогодні будемо дізнаватись в програмі «Арт-простір». З вами Світлана Вовк. Вітаю вас. А хто буде розповідати нам ось ці історичні таємниці, дізнаємось з візитівки. Яна Давиденко – організаторка екскурсій. Працює в художньому музеї, відвідує різні міські заходи, надихає людей, захоплюється мистецтвом, кінематографом, мандрівками. Девіз – змінимо те, що в наших силах, і переживемо те, що нам не підвладне. Мріє про перемогу здорового глузду. Що ж, друзі, сьогодні ми зібралися в музеї імені Верещагіна, щоб поспілкуватися з нашою гостею. Точніше, сьогодні я гостя. І я в гостях у Яни Давиденко, Яна екскурсовод. Вітаю. Доброго вечора, вітаю вас в художньому музеї. Сьогодні ми зібралися поговорити і про екскурсію, ну і знову ж таки, і про сам музей. Ми місце таке загадкове, фантастичне, тому що з одного боку у нас зібрані кращі твори мистецтва, але з іншого боку про нас невідомо широкому загалу мешканців міста. Зрозуміло, що стіни музею приховують в собі дуже багато таємниць, але що приховує в собі і взагалі цікаво дізнатись, що то за людина, яка вибрала собі професію екскурсовода? Яна, це питання якраз спеціально для вас. Чому ви обрали таку професію? Це випадково чи ні? Так сталося, що я за освітою історик, тому я людина, яка працює за спеціальністю, як отримала диплом і пішла в світи шукати, що може робити історик для цього міста. Мені дуже хотілося, щоб Миколаїв став містом, куди люди приїжджають жити, не навпаки їдуть. Тому от філософія, ти маєш добре любити свою роботу і добре її робити. Тому я прийшла в музей і от намагалася зробити все, що я можу йому дати, щось для нього, для того, щоб це місце стало кращим, ніж воно було до мого приходу. Ну так склалося, що… Це було таке свідоме рішення. Навіть не було інших жодних варіантів. Можливо, піти викладати в школу або в університет, чи, в принципі, з історією пов'язана тісна така наука, як археологія. Мені здається, доля мене вела так, що інша робота або мені не подобалася, або мені відмовляли. І це було моє перше так. Тобто це перша офіційна робота. Я перепрошую, а інші роботи це які? І державна служба, і університети, і коледжі, ну, сфера навчання. В архів я єдине, що не йшла, і археологія теж після практики мені не особливо сподобалася. А скільки років ви вже працюєте ось тут саме екскурсоводом? 3 роки, 8 місяців. Не можу сказати кілька днів. Ну, здається, рівно 3 роки, 8 місяців. Інколи я закреслюю дні. Навіщо? Інколи я сама собі заздрю, тому що мені здається, що це саме прекрасна робота, робота мрії. Але бувають дні, коли я думаю, що десь я тяжко нагрішила. І таких днів менше. Робити? Я намагаюся все-таки бути оптимістом і бачити краще. Все-таки це прекрасне місце для самореалізації, для знайомств, для того, щоб робити щось хороше в такому невеличкому місці. Ми ж не гігантський мегаполіс, тобто музей обласний художній, він один. Ну і зараз вже час все ж таки дізнатись більше про нашу тему, про модні тенденції різних віків і ще дізнатись і, можливо, пізнати якісь тренди, які залишились і в сьогоденні. Шановні глядачі та слухачі, ми не просто так зараз тут стоїмо в цьому музеї і безпосередньо перед однією з картин сьогоднішньої виставки. Наші слухачі потім підглянуть на нашу сторінку у Facebook «Українське радіо Миколаїв 92 FM» або на телеканал «UA Миколаїв» і зможуть так само побачити цю картину. І не просто картину, тому що зараз ми будемо спілкуватись про аксесуари, тобто прикраси та одяг. І які їх особливості. І отже, ми бачимо перстень. Цей перстень, він же ж не просто як прикраса. І чому саме він ось на цьому пальці?
Історія перснів дуже давня, це були символи влади, і знову ж таки придумали ці персні для чоловіків. А уявляєте, давніх лучників, хоча б жінки чи чоловіки? Ні, саме чоловіки, які стріляли з лука, коли відтягуєш тетиву, рух фіксується його великим пальцем, і відповідно дуже часто він різався об цей елемент луку. Тому винайшли таку накладку зі шкіри, пізніше з кістки, з металу, щоб захистити один єдиний палець. Тому на великому пальці саме спочатку почали носити персні, щоб з одного боку функціонально це було призначення зберегти руку, тому що стріляти доводилось багато. З іншого боку, пізніше це вже був символ влади, чоловічності, агресії. Тобто перші були саме для великих пальців. Пізніше кожен палець отримав свій перстень, починаючи з асирійців, Асирія, пізніше Єгипет і так далі. Тобто каблучки, персні носили всі, але спочатку чоловіки. І от мізини – це зазвичай… Коли ж, до речі, вибачаю, що перебиваю, але все ж таки дуже цікаво, коли почали носити ось ці прикраси, ці персні жінки? Є версія, що це був давній Єгипет, але знову ж таки, те, що могли носити жінки-фараони, не завжди могли носити прості городянки. Відповідно, в Греції і Римі теж був звичай прикрашати свої руки перснями, але це могли робити тільки вільні громадяни і зазвичай чоловіки. От по вас прямо можна було розповісти, скільки разів ви одружені і розлучені. І причому з якими представниками різних народів. Але повертаючись до персня на мізинці, тут носили каблучки, які свідчили про приналежність або до різних наукових товариств, клубів, і мізинець вважався символом такої неординарної особистості. Тому якщо надягали перстень саме на цей символ, ось такий на палець, коштовний, то зазвичай людина намагалась сказати, що вона дуже освічена і непроста. І ще один варіант на мізинці Ми можемо прочитати, що це портрет вельможі. Носити каблучку після розлучення. Тобто, якщо людина розлучилася або стала вдівцем, з одного пальця вона надягала все на мізинець, щоб показати, що тепер вона вільна, але вже мала свою історію. Так, до речі, чула, що, в принципі, така легенда, можливо, це все ж таки і наша реальність, зберіглась і до сьогодення. Тому що жінки або чоловіки, які розлучалися, вони ж спочатку носили обручку на правій руці, то потім вони її просто одягали на ліву. Друзі, я свою прикрасу ношу просто так, це нічого не значить. Для мене це просто прикраса і пам'ять. Що ж, а ми будемо рухатись далі і дізнавати, що ще цікавого, яку історію ще в собі приховують інші прикраси. А наступна картина збила мене з пантелику. Чому? Пояснить пані Яна. До 5-річного віку дітей в Європі, в Російській імперії, зокрема, одягали в сукню, незалежно від статі. Вірили, що злі сили дуже хочуть отримати хлопчиків, а дівчатка їм чомусь були не цікаві. Саме тому з дитини, яка зображена на полотні, одягнена в таку пелеринку сукню. Але вже після 5 років мужчини мали одягти штани, щоб виховувати чоловічий тип характеру. Тому по таких портретах можна сказати, що дітям було 5 років чи не було. І, до речі, так само хлопчикам дуже часто проколювали вуха з тих самих причин, щоб їх ще з маличку вберегти від злих сил, пристрасті і так далі. Що ж, начебто думаєш, що всі прикраси були створені для жінок, і ті ж сережки, і персні, але ні. Проте все ж таки є ще такі прикраси, наприклад, брошки, які створені для жінок, і ще вони можуть за них щось сказати. Яно, то що можуть сказати брошки? Це ж не просто прикраса, правильно? Спочатку весь одяг кріпився одразу на людині, не могли правильно його шити, тканини не дозволяли одягати вже шитий одяг, тому закріплювали рукави окремо. Пізніше це було дуже довго і придумали ось такий звичайний бантик, щоб можна було гарно закріпити з одного боку те, що висить, і зробити таку декоративну прикрасу. Пізніше зрозуміли, що бантик настільки прижився, його назвали пунтас, і стали його виготовляти окремо. І от була така фаворитка Людовіка XIV,
XVI мадам де Савіні, вона зрозуміла, що коли її одягають, бідні служниці так втомлюються, поки чіпляють її ці декоративні бантики, що вона просто сказала, що давайте зробимо бантик окремо, прикрасимо його, і це буде така собі застібка, яка буде одягатись на одяг незалежно від сукні. І відповідно ось цей бантик отримав назву по імені винахідниці, можна так сказати, брошка де Савіньї. І відповідно кожна брошка вже стала такою собі жіночою емблемою. І мала якесь ще повідомлення додаткове. А ця ж дама зрозуміла, що брошками можна спілкуватися зі своїми кавалерами, тому що не тільки Людовік шукав зустрічі з нею, можна сказати. І, відповідно, залежно від того, де на сукні вона чіпляла цю брошку, вона повідомляла мужчині якусь таємну інформацію. Якщо це була брошка на плечі, що можна сьогодні зустрітися. Якщо брошка внизу корсету, то точно не сьогодні. Різне каміння символізувало місце, де буде зустріч. Сад або покої жінки. І так далі. Тобто, знову ж таки, шифровка була відома їй і її, ну, цікавим гостям. І було дуже багато різних варіантів. Але пізніше, як французький двір, все стало відомо, до того, що вона написала велику книгу «Пістолярій», де спілкувалася з донькою. І, знову ж таки, всі секрети вона розкрила для наступних поколінь. Але не про всі секрети ми ще встигли поговорити. Я думаю, ще варто зачепити один секрет, а саме про створення зачіски. Які зачіски були в моді саме 18 століття? Так сталося, що моду зазвичай задавали королівські двори і монарші особи. Зокрема, ми вже говорили про фавориток Людовіка XIV, як тільки у нього з'являлась нова пасія, в моді з'являлась нова зачіска. Зокрема, цю, яку ви бачите на картині, було названо в честь Фонтанш, мадам де Фонтанш. А вона одного разу на полюванні зав'язала собі волосся, тому що зачіски мали бути пишними, з локонами, але їй волосся задувало на обличчя, і вона його просто підв'язала. І тому ось така зачіска, де локони закріплені смужкою якоїсь, ну, тканини зверху, а все інше вільно звисає на обличчя. Знову ж таки, дуже легкий варіант, тому що пізніше стали додавати металеві каркаси, якісь конструкції, і зачіска інколи доростала до кількох метрів, тобто такі собі робили кораблі. Іноземці, зокрема, знову ж таки, французи задавали тон моді, і тому дуже часто робили зачіски, які не поширились, добре, що не поширились на усю Європу. Але все ж таки одразу хочу зауважити за хустинки, тому що і зараз зберіглася ця традиція. Дівчатка на хвостики або косички собі якраз і зав'язують ось ці хустинки. Ну, можливо, вони були далеко не першими. До того дівчатка були теж дуже розумними. Але цікаво ще те, скільки часу вони витрачали для того, щоб зробити і локони, і ще якось закріпити. Кілька годин, тобто допомагав і перукар, який міг ставати на драбину, і кілька служниць. Такі зачіски були притаманні виключно представницям аристократії, тому що більша частина населення не могла собі дозволити весь день витратити на те, щоб гарно одягтися для виходу в світ. Але намагалась зробити зачіску на кілька днів, тому доводилось спати майже стоячи, щоб, не дай Боже, кораблик не пошкодився. Ну, тоді в мене запитання до нашої режисерки, пані Катерини Жуліної. Скільки часу вона витрачає зараз на свою зачіску? А 30 секунд до 3 хвилин. Розчесалася і пішла. І вже красиво. Тенденції змінюються, змінюється і час, за скільки має бути зроблена зачіска. І це на користь якраз бізнес-вумен. Не тільки прикраси мають свою історію. Свою історію так само мають і хатні улюбленці. Перед нами картина Олександра Мурашка, яка називається «Дівчина з таксою». І от дуже цікавий звичай, який пов'язаний з носінням невеликих тварин. Це не завжди був цуцик, інколи це був горностай, ну, якась тварина, яку можна було потримати в руках. Щоб не дуже важко було. Звісно, жінки вже і так страждали від кількості одягу. В середні віки не була поширена гігієна, тому щоб, знову ж таки, якби бути гарною, пані звернула увагу на те, що поширилися блохи. Кішок винищили через те, що... Блохи спочатку були у людей.
Вони були на тваринах, кішки зникли, собаки не були особливо поширеними домашніми улюбленцями. Відповідно, епідемія немитих тіл призвела до того, що блохи дуже сильно поширилися. І що робити? Ви на балу, ви в сукні, і важко дістати навіть до ноги, якщо тебе щось вкусило. Вихід був, взяли ось таку невеличку собачку, температура її тіла була вищою, ніж у людини, і всі блохи пішли до неї, тому що вважали, що вона більш смачна. Ну, собака могла їх вполювати зубами, на відміну від прекрасної дами. Пізніше все-таки люди звернули увагу на те, що можна мити частіше. Кішки, знову ж таки, розширили свій ареал поширення, відродили популяцію, і блохи зникли. Але звичай, коли прекрасні молоді німфи ходять дуже гламурно з цуциками під пахвою або в сумочці, він пов'язаний саме з цим звичаєм. І, можливо, тепер ви будете трошки по-іншому бачити ось цю традицію. Тренд, який трансформувався, хоча вже не пов'язаний з функціональним своїм призначенням, через який він виник. Яно, тоді ось таке запитання. Тобто, коли ви бачите дівчинку з цуциком, собачкою, то ви думаєте, що в дівчинки блохи, чи просто згадуєте цю історію як такий невеликий анекдот і собі там щось смієтеся? Я думаю, що зараз ми не страждаємо багатьма проблемами, які були у тодішніх людей, тому навряд чи можна запідозрити, що дівчина, яка має гарного цуцика, взагалі не доглядає за собою. Тому я просто згадую про те, що я знаю багато цікавих історій, які їй невідомі. Але, можливо, якщо ви любите тварин, вас не зупинить навіть те, що люди можуть от посміятися з цього. З іншого боку, будь-який момент, будь-який наш звичай одягатися, він нам дуже часто невідомий, тому ніхто не знає, що може викликати сміх у іншої людини. Яна, у нашої програми є дуже класна традиція, вона називається бліц-опитування. Тобто я ставлю запитання, ви відповідаєте швидко та коротко. Готові? Готова. Тоді перше запитання. Чи відвідуєте ви екскурсії колег? Звісно, я організатор екскурсій, інколи я навіть роблю якісь собі нотаточки, що можна покращити в своїх екскурсіях. Зараз набирають обертів онлайн-музеї. Це добре чи погано? Для наших музеїв погано, для людства в цілому прекрасно. У багатьох музеях написано «руками не чіпати». Як боротися з тими, хто хоче все пізнати саме на дотик? Придумали експлоріуми, музеї, де можна все потрогати. Як ведуча після ефіру, я думаю одразу за наступні програми. Теми, гості тощо. А про що думає екскурсовод після екскурсії? Коли буде наступна екскурсія, чи буде час перепочити між ними? І випити каву чи чаю, так? У попередній бесіді ви зазначили, що екскурсоводи вважають експонатами музею, а не особистостями. Як з цим боротися? Точніше, як з цим боретеся саме ви? Мені здається, я настільки харизматична, що у мене ця проблема не стоїть. Інколи навпаки. Що або хто вас надихає? Мене надихає мистецтво, подорожі і прекрасні люди навколо. У Фейсбуці в статусі у вас одне слово – недонадлюдина. Поясніть. Я росту над собою постійно, але ще не досягла тої планки, якою я була задоволена. Чи плануєте ви бути екскурсоводом через 5 років? Я думаю, ні. Зараз ви щаслива людина на 100%? Ні. Чого не вистачає? Відсотків 20. Що ж, я бажаю, щоб ці відсотки скоріше заповнилися. Дякую. Сьогодні ми мали унікальну можливість дізнатись про історичні цікавинки та таємниці прикрас і не тільки у програмі «Артпростір». А з вами була я, Світлана Вовк. Всіх цілую і ціную. Па-па!